Весело проводжали літо та опинилися на лікарняних ліжках. В Запоріжжі на набережній відбулася стрілянина. В результаті постраждали 5 осіб. Зловмисники намагались втекти з місця події, але марно. Поряд одного із нічних клубів на набережній у Запоріжжі пролунали постріли. Між відпочивальниками та двома невідомими чоловіками стався конфлікт. Що саме послугувало яблуком розбрату між запоріжцями – невідомо. Тут нічого не починалося. Це люди зліва забіжали, тут щось от таке, посетителі просто як пострадавши зі сторони. Тобто в заведенні нічого, все нормально, тобто це не в заведенні взагалі було. Внаслідок сутички двоє чоловіків, які проїхали на автівці, застосували проти опонентів травматичну зброю. П'ятеро людей отримали поранення грудної клітини та кінцівок. Трьох госпіталізували. Поступили вони одновременно, одразу були подані всі троє в операційну. Після цього двоє, після оперативних вмішальств, які в екстреному порядку були проведені, временно поміщені в реанімацію. Один одразу пішов в відділення, зараз вони всі в відділеннях. Тенденція тільки к виздоровленню, состояние стабільне, угроза опасних больних серед них немає. Після перестрілки зловмисники намагалися втекти з місця події на автівці «Крайслер». Їх наздогнали патрульні на Північному шосе. На вимогу зупинитися чоловіки не відреагували, але досить скоро їх все-таки зупинив бордюрний камінь. Далі водій та пасажир вирішили діяти, наче в голівудських фільмах. Водій та пасажир з даного автомобіля почали тікати, патрульні їх наздогнали та затримали. На місце визвали слідчо-оперативну групу. Також в подальшому під час спілкування з водієм у нього були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння, але водій відмовився від освідування, тож на нього патрульні склали два протоколи. Обидва порушники виявилися місцевими 1992 та 87 років народження. У водія також було відсутнє посвідчення, а на задньому сидінні автомобіля поліцейські виявили ті самі пневматичні пістолети «Форд». Їх направили на експертизу. Відкрито кримінальне провадження. Молодикам загрожує до 7 років позбавлення волі.